котрий я вважаю, що воїн ЗСУ зроблений зі сталі. Цей дзвін — це як його постійно все одно, що він знаходиться з нами поруч. Я військовий і взагалі відчуваю, що є дуже великий провал між двома нашими соціальними, великими соціальними зрізами. Щоб це було місце зустрічі, місце прогулки, місце спогадів і пам'яті. І це має бути головне світле місце. Тому що мені пацани теж кажуть, що ну, типу, точно на кладовище ми там б'ємось не за смерть, ми там б'ємось за життя наше, яке ми будуємо і маємо будувати далі. Ми боремось на полі бою з ворогом. Одна з головних — це за нашу культуру. Просто так армія, я би не потягнув би ніколи. А це зовсім інша ситуація, це війна. Моє вітання. Сьогодні ми знаходимося біля звукової інсталяції на честь вшанування пам'яті загиблих запорізьких воїнів «Дерево пам'яті». Поруч зі мною знаходиться Дмитро Костюминський. Ми будемо говорити, власне, про звукову інсталяцію та про шлях Дмитра. Пане Дмитро, я вас вітаю. Вітаю вас. Одразу хочеться розпочати з того, що ми зараз знаходимося біля звукової інсталяції, так її правильно називати. В майбутньому це має бути меморіал, це лише початок? Ну, це початок. Звісно, хотілося б зробити з цього меморіальний якийсь комплекс і надалі, щоб це був великий парк, яку можна вшановувати пам'ять нашим загиблим воїнам надалі. Подивимося, як воно піде. В країні складна ситуація зараз, всі розуміють це, але це було необхідність все одно робити це вже на сьогодні. І ми таке рішення прийняли. Ось тому меморіалом, чи поки ми не хочемо це називати, але як початкова інсталяція. Взагалі, це інсталяція має трохи більш, це центральний елемент загальної інсталяції. Взагалі, це називається посадка дерева пам'яті. І взагалі посадка. Така велика назва. Просто вона має бути, можливо, реалізована в наступному році. Це елементи. Сама посадка буде складатись з... Це дерево зроблено з 8 елементів. Сама посадка — це буде з частин якраз таких же подібних елементів збиратись потім в центральну композицію в це дерево. По посадці ти йдеш з елементів дерев, з гілок умовно, ти доходиш до центральної композиції цього дерева. От ідея така. Чому дерево має саме такий вигляд? Воно зроблено з металу, воно зроблено з труб. Запоріжжя, Запоріжсталь. Наші хлопці, які зараз тримають фронт, борються за наше існування, загибли побратими і посестри. Я вважаю, що воїн ЗСУ зроблений зі сталі. І це найголовніше для мене, що у нас дійсно сталеві хлопці. Ну, плюс парк металургів, Запоріжсталь, зроблено сварниками, взагалі хлопцям, хто роблять з металу, прямо тут на заводі в самому Запоріжжі. Тому це таке символічне, це такий, тому з металу, напевно, можна ще так сказати. Плюс, якщо ми подивимось на це дерево взагалі зверху, то ми, чи знизу, то ми побачимо, що також там є елемент Христа. І це символ наших хрестів, нагороджуються, да, наші хлопці за заслуги, да, якісь і так далі. І є також, видаються, хрести за посмертно, на жаль. Ну, не на жаль, а... Ось, і тому це символ також Христа, який є металевого Христа. Кожна з гілочок символізує певного героя, чи це, наприклад, така збірна? У нас одна з концепцій, взагалі, ідей, що ті музичні інструменти, трубочки, дзвіночки, які ми можемо бачити на цьому дереві, які видає оцей саме власний звук, це як на кожному дзвіночку буде гравіруватись ім'я загиблого. Це вшанування, по-перше, його пам'яті, і, по-друге, це дзвін, це як його постійно все одно, що він знаходиться з нами поруч, що він все одно і має свій голос, свій звук, і такий от символ пам'яті, напевно, що родичам загиблого побратима чи посестри буде видаватись дві трубочки. Перша трубочка, яка буде з гравіруванням, яка буде вішатись на само дерево, доповнюючи загальну композицію звука.
Друга трубочка буде видаватись родині загиблого, щоб вона висіла десь вдома чи десь, щоб те ж саме було постійно нагадування про нього. Мій брат тут двоюрідний, я двоюрідна сестра його. Буквально через неділю вже записався в перші ряди. Пішов захищати свою сім'ю, свою родину, своїх рідних, тому що всі вони з Енергодару родом. В 22-му загинув. Так, хлопці тримались, завжди були на зв'язку. Тримались героями, захищали нас навіть з таким позитивним настроєм, так сказати. Ну, але, звісно, так трапилось, що прилетіло. Йому 44 було б. Вся родина вдячна, що можна так, ну, як увіковічити пам'ять дійсно наших героїв, які захищали нас. Це дуже чудово. Його рідна сестра навчалась тут неподалечку і ходила тут на фізкультуру. Тому для всієї родини, на жаль, вони не змогли приїхати сьогодні, тому що ну, ближчі люди, вони за містом проживають. Ну, якби пізно вже ввечері і двоє діток. Ну, але це все пам'ятно для них. Це все пам'ятно. Дуже вдячні за таку можливість. Ну, загинув син. 31 рік, Владан Юрій. Він став на службу 1 березня 23-го року. Після того, як загинула його сім'я, в Одесі донечка, дружина, теща в квартирі, прилетіла ракета. Загинув в Андріївці 12 березня 23-го року. Повинні пам'ятати, вони полягли, щоб ми могли дійсно жити. Як син казав, щоб діти росли під мирним небом, щоб мами ставали дружинами. На жаль, повномасштабна війна продовжується, триває, поки можемо говорити про те, що не знаємо кінцевих термінів і, на жаль, будемо мати ще втрати серед наших військовослужбовців. Чи зможна буде потім доповнювати це дерево, чи можна буде ось ці трубочки якось, знаєте, довиготовляти і ще вішати? На жаль, дуже хотілося б цього не робити. Ми дуже хотіли б не доповнювати більше ніколи це дерево. Це для нас велика трагедія. Втрата таких бійців, взагалі, втрата нашого цвіт нашої нації – це дуже болюче питання. Але, звісно, що ми розуміємо, війна, на жаль, це смерті, і вони будуть відбуватись. Тому те, що буде продовжуватись далі, на цій самій пасаці теж ми плануємо розміщувати такі самі музичні інструменти з гравіровками і так далі, куди можна доповнювати імена, щоб жодного нашого побратима не забути. Чому саме от такий концепт бачите, таке втілення? Коли ми почали розмовляти взагалі про яким чином, який елемент потрібен встановити, щоб вшанувати нашого загиблого, що це має бути. Так?
В мене, я чомусь так подумав, що це має бути просто посаджене дерево на місці. От якщо взяти велике-велике кладовище, да, умовно, да, як не кладовище, ну, да, велике військове, наприклад, кладовище. І потім, коли людина приходила б на цей меморіал, що вона просто гуляла по парку. Просто гуляла по парку і знала, що кожен дерево – це наш боєць, якого ми пам'ятаємо і вшановуємо пам'ять. І з цього вийшло, що, власне, встановлювати дерево, взагалі, дерево пам'яті, дерево життя, якщо можна так назвати. З цього вийшла загальна така композиція. А чому саме посадка? Ну, всі, я думаю, розуміють, чому. Зараз наші всі, більшість наших боїв, звісно, що і місць, ну, є бої, які проходять в містах, в селах, але все одно більшість – це посадка. І посадка – це символ нашої війни. Сьогодення нашого повномасштабного вторгнення, мені здається, що це просто реальний символ. Всі знають, що таке посадка. Не тільки бійці, а бійці взагалі розуміють. Їм взагалі не потрібно пояснювати, що це таке і чому. Чому воно так називається. Перший такий проєкт, який пов'язаний з пам'яттю і комеморацією загалом в моїй долі, можна сказати, але я точно знаю, що пам'ять – це дуже сильно про тишу. Коли ми чекаємо на когось і не можемо дочекатись, і коли ми вже не чекаємо, коли ми вже точно знаємо, що цієї людини вже нема, коли є, на жаль, у мене теж є досвід втрати близької людини на фронті, і спочатку це жах, і дуже часто цей жах, він не має проявів, його дуже важко проявити в якийсь голос. І коли ми починали це робити, коли з'явилася ця ідея з Wind Chimes, це називається музика вітру, взагалі це меморіальні дзвоники. В китайській, японській традиції вони вішаються в храмах якраз для того, щоб був голос душі людини, якої вже з нами нема. І оці дійсно нові практики меморіалізації, нові практики пам'ятання. Ми можемо довго говорити, на часі вони чи ні, але якщо ти вже проживаєш втрату, ти маєш знайти якийсь простір, де ти можеш її безпечно прожити. І етика пам'ятання – це коли у кожного дзвіночка, у кожної людини є голос в цьому процесі. Коли ми говорили, коли була перша презентація для матерів цього проєкту, для них важливо було, щоб в меморіалі було місце для портретів. І у цей момент, коли є індивідуальна пам'ять, є портрети, є імена, є дати, то це означає, що це якась приналежність до цього спільного простору горя. І з одного боку, для нас, для Діми, було важливо, щоб цей комплекс, він не став місцем горя, щоб це був простір життя, але життя, воно завжди має бути наповнене усвідомленим проживанням того, що було попереду, і усвідомленою вдячністю тим, хто поклав своє життя за нас всіх тут. І цей гомін, який ми чуємо як спільну мелодію, пам'ятання спільно з кимось, пліч-опліч до когось, вони є дуже, це таке тупе слово, але воно є продуктивним. Ми можемо переживати цей біль поряд легше, ніж індивідуально. І лише через спільний голос ми можемо стати нацією, можемо стати спільнотою, Україною. Для нас важливо це спільне голосіння і спільне пам'ятання таким чином. Це почалось з Google Fest, тому що ми з командою, з Максимом Демським, директором фестивалю, це якби його, з його подачі, з його позиції, треба робити якийсь елемент. Давайте щось робити. Просто, ну, якщо ми робимо, то цей фестиваль мав би бути співпраця з військовими, з сім'ями військовослужбовців, ну, взагалі, щоб там об'єднати ці два важливих моста між військовими і цивільними. Бо інколи ми відчуваємо, як я військовий, і взагалі відчуваю, що є дуже великий провал між двома нашими великими соціальними зрізами. Тому ми вирішили присвятити цей фестиваль, власне, цієї комунікації. І вирішили робити елемент. Згадали наш, ми вже з фестивалем Гольфест Максимом Демським робили в 21-му році, здається, такий проєкт, який теж був об'єднуючим, називалося це «На трасі Маріуполь-Донецьк». Там теж було дерево життя таке теж. Воно було теж зроблено з металу, це ж з трубок. І
Ми вирішили зробити щось подібне, але вирішили, щоб це було більш, як, більш якимось символічним. А потім ж зрозуміли, що ми маємо вшанувати пам'ять загиблих, тому що я маю своїх загиблих побратимів і так далі. І щось прийшли, в ітозі прийшли до ідеї, що це має бути власне пам'ять, ну там, там пам'ятник, да, якась інсталяція з загиблим воїном, а потім ще я зрозумів, що це має бути посадка, що це має бути взагалі комплекс, тому що один елемент — це одне, а якщо вшановувати пам'ять, то це треба бути місце, куди люди могли би приходити. Ось. І потім, коли я розробив цей проєкт, міська влада побачила вже фінальний цілком проєкт з посадкою, з алеєю і взагалі зі всім, і вони сказали, що це дуже треба робити, бо це вже наразі необхідність. Ну, плюс всі мене дійсно що питали, чи наразі це, чи не наразі. Зараз говорити про меморіалізацію взагалі, да, ну, якби дискусія про це тема є. Але відштовхуючись від власне моїх побратимів, з якими, звісно, я кажу, хлопці, як ви думаєте, наразі чи не наразі? Мені жодна людина не сказала, що ні. Війна продовжується, невідомо, скільки вона буде ще йти. І ми маємо так багато вже, по-перше, і загиблих побратимів по сестер, а по-друге, ми маємо таку кількість поранених хлопців, які не можуть продовжувати службу, які не мають кінцівок і так далі. Їм дуже важко переміщуватися взагалі по країні. Наприклад, щоб і загиблі побратими, вони є по всій країні. Ти, щоб об'їхати, наприклад, там, тобі потрібно витрати на це там, тижні, наприклад. Тому і розмова йшла, що це має бути одне місце, доступне, інклюзивне, куди можеш ти прийти, зустрітися зі своїми побратимами і згадати, і спам'ятати про них. Щоб це було місце зустрічі, місце прогулки, місце спогадів і пам'яті. І це має бути головне світле місце. Тому що мені пацани теж кажуть, що ну, типу, точно на кладовище от не, ну, не, це, ну, не хочеться йти. Стільки багато ти смертей вже бачиш, що кладовище ще більше тебе пригнічує. І там трохи по-іншому. А власне, чому і така концепція, і це, щоб це було місце світла, місце сили, спогадів, головне, що світло. Продовження життя, тому що ми все одно говоримо про продовження життя, не зважаючи ні на що. Всі розуміють, що війна йде, і вона буде продовжуватись, на жаль, поки. Але тільки тому, що ми там б'ємось не за смерть, ми там б'ємось за життя наше, яке ми будуємо і маємо будувати далі. У 2021 році, коли був Вугольфест у Маріуполі, то там також було, але дерево життя, також про світло, також про життя. Тобто говоримо, що ідея не нова, це таке, знаєте, продовження дерев. В Маріуполі це ж теж непроста була історія. Це було дерево життя, воно означало, воно намітило шлях з Маріуполя в Донецьк, з Донецька в Маріуполь. Воно якби показувала шлях людям, які не можуть повернутися додому, які вимушені були виїхати. І тоді для нас це теж було таке трошечки про уприявлення цього горя і цієї неможливості. Ми дуже багато тоді працювали з спільнотами в Маріуполі, з людьми, які залишаються в місті, які вимушені були переїхати. І його теж було створено на основі цих емоцій, цього спільного проживання. І це дерево, воно ж дуже сильно інше. І для мене воно теж, воно про пам'ять, це дерево пам'яті, але воно також і про вдячність. І те, що ця вдячність, вона має і коріння, і листву, і дуже міцний стовбур. І коли ми маємо це спільне відчуття вдячності, лише тоді воно є таким. А символ дерева, символізм дерева, він, в принципі, глобальний. Тут можна безкінечно про це говорити, бо дерево і є життям, ми всі є частиною цього. І парк, як місце пам'яті і місце спільного перебування, воно теж має велике значення. Знаєте, ми боремось на полі бою з ворогом. Одна з головних — це за нашу культуру. Якщо не буде нашої культури, то за що нам боротись? І я думаю, що це одне з таких місць, де ти теж, як і меморіал, і, ну, як не меморіал, як місце, да, в яке ти приходиш на цю інсталяцію, це є теж культурним елементом, одне з елементів культури, одне з проявів культури.
Тому мені здається, що якраз такі наразі. І чому наразі, наприклад, підрозділ «Культурний десант», в якому зараз стою, ми виходимо на великий взагалі рівень вже на... Працює у нас одна група в Америці, продовжує нашу нести нашу культуру. Ми нашу культуру там проводимо у всіх підрозділах військовослужбовців зразу на фронті. Для чого? Тому що це є один з основних елементів, за що ми боронимо нашу країну. За це теж про історію, це теж про це про продовження нашого життя і нашого існування, карбування нашої незалежності нації. Тобто ми маємо плекати культуру і під час війни? Звісно, без неї нічого не буде. Без історії, культури у нас нічого, до чого ми будемо йти. Культура – це фундамент і основа нашого суспільства, нашого існування, індивідуальності. Тому я по-іншому не розумію. Тут можемо спростовувати ті думки, наприклад, у цивільного населення, так? Що наш, там, наприклад, під час війни якісь культурні заходи, концерти, читання, лекторії, театр. Тобто все це має бути, бо за це борються наші військові. Звісно. Військовий, коли приходить з фронту, з бойових дій, по-перше, йому потрібно відпочити, тому що це дуже важка праця, дуже важка робота. А як він буде відпочивати? Звісно, що сім'я, родина, але музика, прослуховування музики, прочитання книжок, прийти, наприклад, в той самий парк, де ти можеш зустріти своїм побратимом, розслабитись, почути передзвін, вшанувати пам'ять своїм побратимам загиблим, прийти в театр, розслабитись трохи. Це обов'язково. Вітаю. Це обов'язково треба. Це одна з найперших елементів відпочинку. Це культура психічного, духовного, фізичного. І от, власне, в якому культурний десант зараз я стою, ми цим і займаємося. Навіть на лінії фронту ми зустрічаємося з хлопцями, даємо їм хоч по годині, там скільки ми можемо, хоч теж вливаємо в них нашу культуру складову для того, щоб вони могли трохи відпочити. Це вже так трохи перепрыгнуло. Ну, але воно все взаємопов'язане. Звісно, звісно. І тому це елемент. Я художник, я все життя, там, я режисер, художник, сценограф, актор, все життя займався культурою. І тому я абсолютно відчув, що це необхідно, треба наразі. Слава Богу, що у нас вийшов такий проект. А як вам особисто, скільки ви діючий військовослужбовець? І ви в цивільному житті також. От знаєте, чи бачите отой розрив, чи не ріже вам? Скажімо, і душу, і очі, якщо так фігурально виражаючись. Інколи буває. Я просто... У мене пройшла період адаптації, я коли повернувся з фронту, з бойових дій, там була в мене десь 4 місяці адаптації, коли дійсно я взагалі неадекватно не міг знаходитись, сприймати там соціум, взагалі оточення. Зараз я трохи інтегрувався, трохи розумію. Ну, все одно, інколи буває, зустрічаєш людей в соціумі в нашому, цивільних, які інколи буває так, що вони не знають, що у нас іде війна, на жаль. Буває, стикаєшся з такими проблемами, і що вони взагалі не знають, що відбувається на фронті, як це, і хто такі військові, і що вони проживають взагалі, перебуваючи, боронячи нашу країну. Інколи буває так. Великий розрив з одного боку є, але з іншого боку все одно дотичність, у нас велика кількість людей дотичних до армії, це які люди допомагають. Але все одно, якщо так взяти, то якщо у родині є військовий, то в принципі там ти вже можеш про щось спілкуватись, вони розуміють це. Коли немає в сім'ї, в родині військових, то це дійсно складно. Все одно люди бачать це з іншої трохи сторони. Тобто така трохи прірва є між цивільними да. військовими. Ну, от я ж кажу, що про це, тому що ось. А я взагалі думаю, що нашу націю, що перспектива нашого існування, нашої країни залежить від повністю мілітаризованої країни. Я думаю, що нам потрібно це робити на принципі, як подібності Ізраїля, повністю мілітаризувати країну. Що всі мають бути військово зобов'язані, всі мають пройти хоча б ЗВП, всі мають тримати в руках зброю, як жінки, так і чоловіки, звісно. І тоді ми будемо непереможною країною. Тоді я скажу, що ворог ще буде думати з приводу там подальших своїх дій.
тому що без цього це дуже важко. На жаль, це так. Я розумію, що буде багато людей, які скажуть, що це неможливо, і нащо, і так далі, так далі. Кожен має займати своїм, кожен має займати своїм. Але якщо ми не будемо разом боронити державу нашу, якщо у нас загальної не буде нашої єдності, то, вибачте, у нас дуже хитрий, як це буде українською, хитрий і розумний ворог. На жаль, він користується якраз цими всіми процесами нашого роз'єднаності, наших срачей всередині, хейтів і так далі. Він використовується абсолютно проти нас самих. Якщо ми трішки вже зачепили, так, оце і прірву між цивільними і військовими, і як поводить себе ворог, ви, власне, коли долучалися до Збройних сил України, ви не мали попереднього бойового досвіду. Ви культурний діяч, це таке мистецтво, знаєте, це трошки інший світ. От як вам було, знаєте, перелаштуватися? Так, я все життя займався мистецтвом, і я не те, що не був долучний до ніяких Збройних сил, я навіть не знав я не знав, що таке посади, я не знав, що таке солдат, а що таке там сержант, чи щось, я абсолютно ноль був в цьому. Перед тим, як я вже вступив до лав Збройних сил, я 5 разів намагався, 3 рази в ТРО хотів записуватись, але там вже не було місць прямо з перших днів, 2 рази в Азов. Ну, в Азов, звісно, що я, там, це, ну, там було багато вже хлопців, які служили. От, а на 6-й раз я вже зрозумів, що треба йти, вже більш почитав, що треба йти, якщо в ЗСУ, то треба йти в ТЦК, ну, в військкомат вже потім, в інтернеті я це прочитав, вже потім пішов і... І долучився. Насправді, я не можу сказати, що це було складно. Я просто прийняв ті умови, тоді було іншого рішення, ну, прийняте рішення, що треба йти на фронт, боронити, і причому прямо на фронт-фронт, прямо в бойові дії. І просто я прийняв це, що да, тепер зараз потрібно бути солдатом. Потрібно захищати, брати зброю до рук, захищати свою державу, свою сім'ю, по-перше. По-перше, свою сім'ю, свою державу. Не можу сказати, що це було складне перелаштування, тому що ми були постійно в бойових діях, і це зовсім по-іншому відбувається. Якщо б там була стройова якраз, де потрібно марширувати, це точно я би не зміг, тому що я все життя займався тільки тим, чим хотів. Я дуже вільна людина в своєму житті. Я завжди роблю тільки те, любі проекти, тільки те, що ну, відчуваю, те, що мені потрібно і те, що хочеться. Тому просто так армія, я би не потягнув би ніколи. А це зовсім інша ситуація, це війна, і там вже все по-іншому відбувається. Тому, в принципі, просто я прийняв такі умови, такі обставини, і почав жити в них. Це як в театрі. Предлагаємо обстоятельства, які в тебе є, в які ти потрапляєш як актор, приймаєш, береш на себе цю роль і її виконуєш. Тільки сцена трохи інша, сцена вже розвертається театр, на полі бойових дій. Так, театр бойових дій. Так, сцена бойових дій. Я що хочу сказати, що точно відбулись події, з якими я змінився. Це точно. Ти звикаєш до цього. Коли ти довго на фронті, перший рік був дійсно було складно, але ми багато ще їздили, переміщувались, бо тактика така специфічна була. Перший рік було складно, другий рік ти вже звикаєш з цим. Потім на третій ти вже взагалі звикаєш, і для тебе іншого нічого не було. Ну, це вже твоє стає життям. Ти вже військовий. Я вже зараз себе відчуваю трохи більш військовим, ніж цивільним. І не можу сказати, що мені це не подобається. Ви зазначаєте, що все-таки війна вас трохи змінила, так? Як змінила? Змінився світогляд. Що саме у вас змінилося? Якими очима зараз, знаєте, дивитись на світ? Втомленим. Все одно втомленим. Дуже хочеться, звісно, перемоги. І це скажуть всі військові. Повернутись до своїх справ, повернутись до своїх сімей. А що змінило? Дуже важко сказати. Змінився характер. Я насправді став більше спокійним, наскільки це може бути, дуже дивно, але дійсно так.
не так критично дивлюсь на світ, який був. Напевно, що можу сказати так. Але тягнуть постійно назад, угу, на фронт. Це теж є такий момент у військовослужбовців. Носити форму — це честь, велика честь. Пане Дмитро, і так, власне, ми з вами розпочали з звукової інсталяції «Дерево пам'яті», так? І хочеться цим і завершити, тому що це все-таки про політику вшанування. І політика, яка має бути зараз, і політика, яка має бути потім упродовж довгих років, і та, яка не має якогось кінцевого терміну. Як ви вбачаєте політику вшанування? Що треба вже зараз напрацьовувати, що робити, і якою вона має бути вже упродовж і далі? Це треба просто робити максимально всюди і максимально більше. Ми маємо це бачити і мати такі місця в кожному місті, навіть в кожному районі, я думаю, що це має бути. Воно має бути всюди. Тоді ми будемо про це пам'ятати ще більше, і ми будемо знати, якою ціною взагалі це все нам давалось і дається наразі. І, можливо, навіть чому це актуально зараз, тому що, бачачи ти перед своїми очима, скільки вже хлопців полягло, що, можливо, все ж таки оця концепція, про яку казав, мілітаризованої країни, вона все ж таки не бере свого великого статусу, коли вся країна зрозуміє, для чого це. І що, яким чином ми боролися, що було віддано за це. Де не стоятиму, вистою. Де не стоятиму, вистою. Де не стоятиму, вистою. Де не стоятиму.